Секунд. Олег Загородній приїхав з Києва. Студента 4-го курсу Національного університету біоресурсів і природокористування запросили до Миколаєва на святкування Міжнародного дня поля. Говорить, експериментальний полігон відображає прогрес України в агропромисловій галузі. Міжнародні компанії також активно залучаються до подібних заходів, адже Україна стала за останні декілька років, десяток років, не в ролі доганяючого, а в ролі флагмана світового агровиробництва. І на нас вже орієнтуються, тому такий захід – це гарна можливість побачити наші досягнення в селекції на власні очі. Це дуже цікавий і корисний захід для фермерів, для агрономів, для власників господарств, для науковців, для студентів, тому що тут є можливість вибрати для себе те, що буде годувати нас через декілька років, можливо, через десяток років. Кліматичні умови Миколаївщини специфічні, і не кожна культура зможе пристосуватися до таких умов, каже директор науково-дослідного парку «Агроперспектива» Миколаївського національного аграрного університету Микола Карпенко. Головний фактор або чинник, від якого залежить урожайність, стан розвитку рослин – це волога. На превеликий жаль, в більшості років вологи у нас весною не вистачає. Цього року, слава Богу, вологи достатньо. Але ми яким чином вирішуємо ці питання сьогодні у нас в університеті? У нас є сучасне зрошення, це інвестиції американської компанії і інвестиції Європейського Союзу. Ми змогли їх залучити сюди для того, щоб вирощувати для них продукцію. Якщо зрошувальної системи немає, необхідно дотримуватись комплексу правил, говорить Микола Карпенко. Тобто треба вчасно готувати ґрунт, треба вчасно сіяти, треба вчасно кормити. Треба вчасно захищати від шкідників, хвороб і таке інше. Це взагалі така, дуже складний комплекс роботи. І сьогодні агроном повинен дуже і дуже уважно за цим стежити. Василь Стариченко приїхав з Київської області. Представляє Національний науковий центр «Інститут землеробства». Розповідає про культури, які розробив разом з колегами. Тут у нас представлена лінійка сортів пшениці озимої. Он там з тої сторони тритикаве. І жито озиме, такі класичні сорти традиційного зразка. З краю сорти пшениці зовсім нові, деякі основна маса зайшла в реєстр 18-19 році. Не дивлячись на те, що вони зроблені для зони полісся і лісостепу, от в цьому році на цьому полігоні вони виглядають дуже непогано. Після огляду демонстраційних насаджень зернових культур відбулася презентація сільськогосподарської техніки. Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.